Гідність людини в Україні – це завжди актуальне питання. Сьогодні у нас у студії Геня Самборська, голова Всеукраїнського благодійного фонду «За гідність людини». Доброго ранку! Вітаю! Да. Найголовніше питання, яке турбує зараз всіх українців. Чим ви зараз займаєтесь? Що найактуальніша і гостра проблема в Україні? Ну, у нас багато проблем в Україні. Так. Найголовніша проблема, очевидно, це є війна на Сході. Але мусимо констатувати, що у нас війна не тільки на Сході України, а що у нас війна відбувається і за дверима медичних закладів. Це війна з ненародженими дітьми. Якщо ваша передача називається «Правда, правда тут», то ми повинні говорити правду. В Польщі буквально нещодавно були протести, так, і вони зараз частково тривають, стосовно абортів. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Якщо говорити взагалі про аборти, то історія абортів. В минулому році, якраз в листопаді місяці, ми відзначали, так би мовити, відзначали своєрідний ювілей, це 100 років від моменту легалізації абортів. Росія перша країна в світі, яка офіційно легалізувала аборти. Ленін, тоді будучи важко хворим, підписав декрет, згідно з яким були аборти легалізовані. І то був такий перший показовий антихристиянський, антирелігійний закон. І потім, тобто, говорили, що нам не потрібні якісь інші закони, ми будемо жити по своїх законах. Потім по цьому шляху пішли інші країни. І ось, зокрема, Польща в 1956 році, вона, як інші країни, входила до соціалістичного табору, і вона легалізувала аборти. І оскільки ми знаємо, Польща – католицька країна, християнська країна, так, і в 1993 році практично вся Польща піднялась на захист людського життя від моменту зачаття. Там були просто мільйонні мітинги, щоб захистити людське життя. І в 1993 році був скасований цей закон. І були дозволені аборти тільки в трьох випадках, коли це зґвалтування, але насправді зґвалтування не так, що, знаєте, вечірка, погуляли, порозважалися, а потім через декілька місяців вона, так, відкрита кримінальна справа, підтверджена. Коли це інцест, там, наприклад, так, кровозмішання, коли це загроза життю матері, конкретно підтверджена загроза життю матері, так, і коли це евгенічний аборт, тобто підтверджено ймовірність, що дитина має якісь вади розвитку. І ось в цих трьох випадках аборт був дозволений в Польщі. Коли до влади в Польщі прийшли комуністи, зокрема Олександр Квасневський, 1997 рік, і тоді сказали, що цей закон неправильний, і рік робили перегляд в Конституційному суді. Коли аборти в Польщі були заборонені, то говорили, що існує абортивний туризм. Він існує, так, але не в таких масштабах, як нам представляли. Тому що, коли заборонили аборти, говорили, що це буде масове викидання дітей на смітниках, що це буде материнська смертність, що це буде просто катастрофа. Натомість офіційна статистика нічого цього не підтверджує. Просто почали більш відповідально відноситись і до статевого життя, так, взагалі, відповідальність за свою і статеву поведінку в тому числі. І варто відмітити, що народжуваність в Польщі на той час не підвищилась. І ось коли цілий рік, 1997 рік, аборти в Польщі знову були дозволені, поки Конституційний суд переглядав цю статтю, то офіційно показано, що в Польщі було зроблено більше, трошки більше, ніж 3 тисячі абортів. Тобто для чого їхати кудись, наприклад, ту саму Україну чи в інші країни, щоб робити аборт, якщо він дозволений в Польщі. Але потім аборти були знову заборонені. І ось, власне, в минулому році, в кінці минулого року, президент Анджей Дуда, він коли балотувався, він говорив, що він виступає за родину, за сім'ю, на захист людського життя, тому що це є цінність людське життя, так? І він говорив, що він буде захищати людське життя від моменту зачаття. І тоді польський трибунал, власне, прийняв закон, що евгенічні аборти – це, як я сказала, ймовірність народження хворої дитини, вони будуть заборонені. І вони прийняли цю статтю закону, але оскільки почались такі, треба називати речі своїми іменами, проплачені акції протесту, так, то
вони відклали на певний термін. І тоді дуже багато країн світу, більше 100 організацій різних, про сімейних, про родинних організацій, писали в польській... Відреагували. Так, відреагували і писали, що ми підтримуємо ваш напрямок, ваше рішення, тому що це навіть, знаєте, дискримінація, тому що щойно от ми навіть у вас бачили сюжет про інвалідів, і Комітет ООН з прав інвалідів говорив, що не можна знищувати людське життя, тобто ненароджену дитину в лоні матері, тільки тому, що вона має якісь вади розвитку. І Польща привела свої закони в закономірність із міжнародним правом. До речі, Конституція, 27 стаття Конституції України у нас говорить про те, що кожна людина має невід'ємне право на життя. Так, і міжнародні документи, та сама Декларація прав дитини говорить, що кожна дитина потребує спеціального захисту, охорони і правового захисту як до, так і після народження. І ця декларація, вона ратифікована Верховною Радою України, але ми знаємо, що у нас це не виконується. Пані Геня, наскільки серйозна проблема абортів в Україні на сьогоднішній день? Так, проблема є серйозною. Знаєте, тому що я пам'ятаю, наша організація працює вже більше 25 років, і я пам'ятаю той час, коли аборти, офіційна статистика показувала більше 1 мільйона абортів в рік. Це просто треба говорити правду, що українська земля просякнута кров'ю ненароджених дітей. А коли пік був цієї статистики? Після Чорнобильської трагедії. Тоді, коли боялись народжувати дітей, так, боялись патології. Але, знаєте, у нас ми з чоловіком маємо 4 дітей, і якраз ми народжували після Чорнобильської трагедії. І не такі страшні наслідки, як би так. Але не взагалі тоді вагітну жінку навіть складно було побачити на вулицях Києва. Всі береглися. Так, всі, тому що так лякали людей, що це може бути патологія розвитку, якісь аномалії і так далі. Тоді був, власне, пік аборту. І потім почали вони знижуватися. І, знаєте, взагалі офіційна статистика, навіть провідні фахівці дуже сумніваються в цих цифрах. Якщо говорити зараз, що це десь 100 тисяч у нас зараз абортів в рік, ну, плюс-мінус, так, то сумніваються в достовірності цих цифр, оскільки цифри стосовно абортів говорять про кризу моралів в країні і не хочеться виносити якби сміття з хати. Натомість повинні констатувати, що ті самі медикаментозні аборти, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я України, так, для того, щоб знизити хірургічні аборти, вони не враховуються в цій статистиці. Взагалі в статистику. Взагалі не враховуються, так. І невідомо, тому що абсолютно спокійно можна піти в аптеку і купити ці препарати. І навіть коли був випадок, коли в нас померла жінка, до речі, сама медик, від медикаментозного аборту, і була прийнята постанова про заборону продажу цих препаратів в аптеці. Я особисто подзвонила в аптеку, запитала, чи можу я придбати цей препарат, назвала. Сказали, так, будь ласка, озвучили мені ціну. Я кажу, а що потрібно? Рецепт чи якісь довідку від лікаря? Ні, нічого не потрібно. Приходьте, купуйте і так далі. Тобто писаний закон не відповідає реальності. Так. Але дивіться, яка різниця, чим вбита ця дитина? Кюреткою – це спеціальний ніж, яким робиться аборт. Під час аборту дитина розривається на частини і витягується з лона матері. Під час кюреткою чи таблеткою, яка зриває цю вагітність. І немає абсолютно жодного значення, на якому терміні вбивається ця дитина. Чи їй декілька тижнів, чи їй декілька місяців. Але це вже знищується людське життя. Треба говорити правду. Але, знаєте, не хочуть говорити так, завуальовується. Тому що аборт це пов'язане з смертю, це кров, це якісь негативні відчуття і так далі. І тому говорять так, штучне переривання вагітності. Але що можна перервати? Можна перервати вашу передачу, можна перервати якийсь футбольний матч, там, наприклад, потім знову його відновити. А життя – це просто відібрати. Так, це вбивство дитини в лоні матері. І так далі. І знаєте, навіть одна жінка, молода дівчина, яка повернулася з лікарні після аборту, і я кажу, ти не була тривалий час в школі, яку довідку тобі дали? Адже тебе декілька місяців не було, ти не відвідувала заняття. Це ще було до карантину, так?
І вона каже, мені написали регуляція менструального циклу. Тобто менструації не було, вбили дитину, відрегулювали. Так, взагалі не йде мова про вбивство дитини, про те, що тут знищене людське життя. Це так. Медичний заклад дав їй таку довідку. Регуляція менструального циклу або відновлення менструального циклу. Не хочуть говорити, що це є вбивство дитини в лоні матері. Але зараз такі фундаментальні науки, як біологія, генетика, ембріологія, вони доводять, що людське життя розпочинається від моменту зачаття. І перш ніж стати грудничком, новонародженим, дитиною, підлітком і так далі, кожен із нас проходив інший шлях, іншу фазу буття – ембріон, зародок, плід. Скажіть, будь ласка, що варто зробити, на що варто звернути увагу і про що варто говорити молоді, та й взагалі всім, хто вже в статевому житті, так, бере участь, насолоджується і так далі. Про що в першу чергу ми маємо говорити людям, щоб не було навіть думки про те, що вбити дитину? Треба говорити про розвиток, як розвивається дитина в лоні матері. Ми, наприклад, коли проводимо свою діяльність, ми ніколи не показуємо, незалежно, яка то аудиторія, старшокласники, учні, підлітки, молоді пари, молодь, ми не показуємо людям фільми, плакати цих абортованих дітей. Ми показуємо кадри, документальні кадри про розвиток дитини в лоні матері, як вона розвивається. Тому що на 18-й, 21-й день від моменту зачаття вже починає битися серце дитини. І це підтверджено науково. Так? На 40-й день вже можна зняти енцефалограму дитини. Так? І як іде розвиток дитини в лоні матері, що це вже є цінність людського життя. І ніхто не каже, там, наприклад, деякі подружні пари, які не мають якісь серйозні обставини в житті, так? І вони кажуть, що нам треба відкласти народження дитини. То потрібно називати речі своїми іменами, що коли жінка вже вагітна, то вибору в неї вже немає. Вагітніти чи не вагітніти? Вибору в неї вже немає. Вибір в неї тільки один. Це вибір між життям і смертю. Або вона народить дитину живою, або ця дитина буде розірваною на шматки під час операції аборту. Це вибір між життям і смертю. Натомість треба планувати вагітність. І, знаєте, навіть елементарні знання анатомії, фізіології, знання свого організму. Адже подивіться, як чудово влаштований організм чоловіка-жінки, що чоловік плідний завжди. Чоловік завжди може стати батьком дитини. Ми не говоримо про патологію там, здоров'я, репродуктивного здоров'я чоловіка. Так? Навіть до кінця життя чоловік є плідний. Натомість жінка плідна дуже короткий період часу. І якщо у чоловіка під час статевого акту виходять біля 200 мільйонів сперматозоїдів, це може бути менше трошки, так, з огляду на різні чинники, які впливають на репродуктивне здоров'я чоловіка, то у жінки за менструальний цикл приблизно за місяць виходить одна єдина яйцеклітина. Не факт, що можна від цього завагітніти. І вона живе всього 24 години. І саме в цей час відбувається зачаття дитини. І потрібно просто усвідомлювати так, і нести відповідальність і за свою статеву поведінку. Це важливо, звісно, щоб так, потім не стикатися з проблемою абортів. Це здоровий спосіб життя. І планувати вагітність. Mm-hmm. Так? Не тоді, коли вже вагітність є, ми вирішуємо, що робити з цією дитиною, а планувати вагітність і знати, що в цей час, якщо ми будемо мати співжиття, то можливо відбутися зачаття дитини. Але в нас не вистачає інформаційної політики, щоб реально вагітність планували і не було такої статистики плачевної. Я хотіла запитати стосовно реабілітації. Чи потрібна вона жінкам, які наважилися зробити аборт? І як легко вони про це забувають? Ви, напевно, ж з багатьма з такими жінками спілкувалися? Так. І як часто бувають рецидиви? Повтори. Повтори аборт бувають часто, тому що жінки просто не мають достовірної інформації про це. Про це, взагалі, радше не хочуть говорити. Це болить, це неприємно, це може бути якась депресія. Але потрібно говорити про наслідки аборту. І тут дуже велика
велика частина відповідальності лікарів, тому що можна говорити будь-що, але жінка переступить кабінет медичного закладу, і лікар скаже: так, для чого воно тобі потрібно? Зроби аборт, а потім завагітніш, якщо захочеш. А не завжди ж вийде знову завагітніш? Так, звичайно, тому що навіть підтверджено, що 80% безпліддя, жіночого безпліддя мається на увазі, це результати аборту та наслідків після них. Так, тобто, якщо, можливо, я неправильно зрозумів, от, наприклад, ось, якщо дівчина зараз зробила аборт, потім їй вдалося завагітніти, народилася дівчинка, у неї може на генному рівні бути безпліддя? Ні, ні. Це так не передається? Ні, це, знаєте, ти закрутив вже. Тільки... А в житті все буває? Це в житті все організм... буває. Дуже багато чинників, які можуть впливати на репродуктивну систему. Так? І, але дуже часто потім ці жінки мають проблеми із виношуванням вагітності, тому що викидні стаються, так? І у жінок, які зробили аборт, часто буває постаборний синдром. Це теж медичний термін, який показує на те, як жінка переживає цю ситуацію. Пані Геня, а скажіть, будь ласка, от який приблизний, яка приблизна вікова категорія жінок на даному етапі, які частіше за все роблять аборти? Взагалі зараз, на жаль, зараз і багато абортів роблять підлітки. Чому? Тому що іде ось така тенденція, що спочатку нагуляйся сам, ні в чому собі не відмовляй, так, бери від життя все, що завгодно, і ось зникає. І не думає, не думає, що ти робиш, так? Спочатку виходить, отримує задоволення і так далі. І ось... Ось ця така поведінка призводить до того, що вони насправді підпадають під такі заклики, так? І це призводить до того, що багато і підлітків роблять аборти. І потім маємо відповідні наслідки, чому у нас кожна п'ята подружня пара безплідна. Так, це є проблема. І про яку відповідальність можна говорити? І демографічна ситуація тут же у нас в країні. Дуже, дуже така демографічна ситуація критична у нас в Україні. Перспектива дуже невтішна. І про це говорять фахівці. А давайте все-таки вийдемо на три позитивних моменти. Перше, це інформаційна політика, яка має бути присутня, так? 100% без неї нікуди. Що ще важливо, щоб все-таки цю статистику абортів знижувати і щоб все-таки народжуваність в Україні зростала? Що, на вашу думку, варто зробити одразу? Потрібно приділяти увагу моралі. Моралі і духовності. Чому ми боїмося інколи говорити про духовність? Так, подивіться, згадайте преамбулу Конституції України: несучи відповідальність перед Богом і перед прийдешніми і нинішніми поколіннями. Коли президент кладе часто руку... Часто ми про це забуваємо. Так, ми про це забуваємо, і навіть коли деякі з педагогів кажуть: а чи варто говорити, згадувати про Бога? Ну, чекайте, коли у нас під час інавгурації президент кладе руку на Біблію і говорить, що несучи відповідальність перед Богом, то чому ми повинні забувати про це? Бог в кожному з нас. Це мораль, так, це мораль і духовність, і це цінності, родинні цінності, сімейні цінності. Чому у нас такий великий відсоток розлучень? І ось це говорить не про те, що у нас така погана молодь, ні, про підготовку до подружнього життя, про відповідальність батьківства. Тому що великий відсоток розлучень говорить про те, що люди просто не підготовлені до життя в подружжі. Ми бажаємо всім так, щоб все-таки ми готувалися, інформаційно були повністю підготовлені, так, і щоб все було добре, і щоб ця статистика потрошку спадала. І будемо сподіватися на кращі часи. Так. Не забували про моральні цінності, адже це важливо, так. Берегли людське життя. Дякую вам за ефір. Дякуємо. Нагадаємо, що в нашій студії була Геня Самборська, голова Всеукраїнського благодійного фонду «За гідність людини». Увага, увага! Якщо так трапилося у вашому житті, що ви пропустили наш прямий ефір, який починається о 9-й годині, не біда, підписуйтесь на нашу сторінку в YouTube. Там завжди найактуальніше, найцікавіше. Також там є дзвіночок. Коли ви його натиснете, він вас буде сповіщати про те, що вже щось є новеньке, і вам варто це побачити.
Thank you.